У Житомирі попрощалась з міліціонером батальйону патрульної служби особливого призначення Артемівський Віктором Лаговським. Він пішов на фронт добровольцем. Загинув ще в лютому під Дебальцевим. Його група потрапила під обстріл з мінометів. Кілька місяців бійця вважали зниклим безвісти. Тіло ідентифікували за результатами ДНК. Віктору Лаговському було 50 років. У нього залишилася дружина та двоє синів. Полеглого героя поховали з усіма почестями на військовому кладовищі Житомира. Я не знаю, як пережити цю втрату. Люди добрі. Це така людина, ну нема таких людей, нема. Він патріот, дійсно патріот. Я його зразу не зрозуміла, його патріотизму. Він мені жодного разу не сказав, він весь час сказав, що від Дніпропетровського.